Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 20 квітня 2023 рік. Ви знову бачите зелену галочку. Напрямок руху біткоїна я вчора вибрав вірний. Сьогодні гадаю, що буде зростання. За поясненням, як завжди, йдемо на денний графік. Я трошки змінив своє бачення. Я бачив, що в цьому невеличкому коридорі буде консолідація, але вона пішла нижче і, бачите, оця потужна лінія. Це дуже добре, на мій погляд, тому що минула консолідація була, такої тривалості, позаминула такої. І тут приблизно така. Тому для нормального накопичення, враховуючи минулі цикли, ідеальна була б приблизно така конструкція. На мій погляд, звісно. І якщо подивитися на нижній графік стокастик, бачите, з нижньої зони недокупленості потужно після цього зростання було раз, другий раз дуже потужно. І все ж таки для повного циклу було б добре, якби дані цього індикатора стокастик в даному випадку сходили у повний цикл, десь приблизно тут. Після чого можливе зростання, як було цього разу, 40, а разом з цим 50%. Але воно, бачите, можливо було тільки після такого потужного заходу індикатору стокастик вниз. І зараз лінії мають напрямок вниз, тому, як на мене, була б ідеальна конструкція для вже потужного циклу зростання на позначці 40. Подивимось технічний індикатор, тобто настрої продавців і покупців. Зараз курс трошки менше 29. Вже й ковзані лінії не strong buy, а просто buy. Практично вже вирівнялись. Осцилятори в нейтральній зоні, як і головний індикатор у відсотковому відношенні. 8 людей продають, 9 дивляться збоку, 9 купують. Практично нейтральна позиція, ринок у очікуванні. Домінація біткоін трошки піднялась, але вона в цьому коридорі за 2 дні побільшила активів в біткоін. Тобто 2 дні поспіль іде доволі активне вливання грошей було в біткоін. Трошки зупиняється цей процес. А домінація USDT навпаки збільшилась. Це, на мій погляд, означає те, що в біткоін вливались гроші не з USDT, а наприклад, з альткоїнів переливались або з якихось других активів. Що діється між альткоїнами і біткоїнами, все немає ніякого завершення процесу. Те, що ми очікували, коли перетнуться ці лінії, йдуть зараз паралельно. Біткоін сезон не здається. А ми завтра, як завжди, перевіримо моє припущення. Пишіть в коментарях свої. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підпишіться, покажіть друзям. Українського контенту не так багато, тому допоможіть його поширити серед тих, кому дійсно це цікаво. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. До речі, сьогодні я хочу вам показати одну думку, як буде саме знищена Російську Федерацію, принаймні в Україні. Подивіться декілька секунд. Клас. Мені особливо це цікаво дивитися. До окупації ми жили в Криму. Все, українська армія виходить на кордони України. Звісно, посилання на цей твіт я дам в описі відео. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.